Що стосується до втрат, на сьогоднішній день я можу сказати, більше 1,5 мільярда гривень ми вже можемо порахувати, що ми понесли втрати, але ці втрати ще збільшаться, тому що ми трошки пізніше отримуємо інформацію від податкової. Це, якщо люди не працюють, ключова складова бюджету міста Києва, це податок на податок на ПДФО, додану вартість. Податок фізичних осіб. І якщо люди не працюють, вони не заробляють гроші, вони також не платять податки. І це також великі втрати для міста. Бізнес не працює, це великі втрати. Тобто, якщо ми 2 місяці не працювали і місто не працювало, можете сказати, що 1/5 бюджету зменшиться. Але це прямі втрати. А ми не можемо зараз чітко порахувати, які такі косвіні втрати, які як ланцюг тягнуть за собою і інші втрату інших надходжень до бюджету міста Києва.